3-4 тренування на тиждень – такий графік у Валерії та Дмитра. Наразі дівчина навчається у Херсонському державному університеті, а хлопець – у морському коледжі. Танцюристи кажуть, встигають і навчатися, і займатися улюбленою справою. Я навчаюсь на другому курсі морського коледжу. Зараз я готуюсь до зовнішнього незалежного оцінювання. На мою думку, поєднувати і навчання, і тренування – це не також і складно, тому що 3-4 тренування на тиждень – це не також багато. Спортивні танці дисциплінують, і це допомагає дуже в повсякденному житті. Мотивують займатися ще іншими справами. Дівчину на перше заняття привела мама, а хлопець прийшов зі своєю однокласницею. Валерія та Дмитро займаються спортивними танцями більше 10 років, але разом працюють менше півроку. Для пари це був перший спільний міжнародний турнір. Через пандемію коронавірусу було небагато суперників, але всі вони були дуже гідні і з різних країн, таких як Молдова, Білорусь, Росія і, звісно, з Польщі. Готувала пару до змагань суддя міжнародної категорії Наталя Кузєва. В парі є тандем, є успіх завдяки тому, що вони підтримують друг друга. Це дійсно був чемпіонат світу, який раніше проходив в Гонконгі. І ми встигли взяти участь до локдауну. Пари були дуже сильні. І з нашого клубу взяли участь 8 пар, які теж здобули призові місця. Наразі пара готується до чемпіонату України, який має відбутись у Львові. У планах Дмитра та Валерії поїхати на танцювальний турнір, який проходить у Блекпулі в Англії. Антон Володимир Чепинуга, новини на Суспільному, Херсон.